У Львові сьогодні відзначили День Героїв України. Тисячі містян і гостей пройшли головними вулицями, а студенти організували забіг. Була на заходах і наша Христина Гашенко. Село Білогорща. Біля пам'ятника Роману Шухевичу студенти-спортсмени Львівського державного університету фізичної культури. Із смолоскипом у руках та українськими прапорами починають забіг. Із села стартують перші 9 учасників. Естафету передадуть своїм колегам через 1,5 кілометри. І так 10 разів. Ми спортсмени всі. Я вважаю, що саме таким чином можна шанувати пам'ять героїв. 14-кілометрову дистанцію завершують на Личаківському цвинтарі, на полі почесних поховань. Разом з іншими львів'янами тут вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Запалити лампадку та помолитися сюди прийшли матір та брат загиблого героя Володимира Труша. Він загинув 3 роки тому в Авдіївці. Залишився діти, жінку, а йшов захищати батьківщину і казав, я там маю бути і все. І міг прийти, бо він викладач, бо закон, президент видав закон, щоб не брати викладачів, а він документи навіть не хотів подавати, каже, як я залишу і поїду додому. Поруч моляться за своїх побратимів учасники ООС. Це день пам'яті за теперішніми новочесними героями. Для нас це день, коли ми вже 5 років тому відчули відчутні втрати за нашими побратимами. Про новітні герої України задали і біля пам'ятника Степану Бандері. Тут навічі зібралися тисячі львів'ян. Саме з цієї площі жителі міста та області пройшлися до пам'ятника Шевченкові, що у центрі Львова. Очолили худоветерани УПА. Поруч ішли учасники АТО та рідні героїв Небесної Сотні. У руках несли як маленькі прапори, так і розгорнули кількаметровий український стяг. Пам'ятай же ти їх, українська земля. Ми народилися в Сибіру, там, де проходили заслання і відсиджували в тюрмі наші батьки. І тому ми, як їхні спадкоємці, не можемо не приймати участь в таких величавих подіях, котрі, власне, є присвячені тим українським героям. У центрі міста біля площі Шевченка до вшанування Дня Героїв долучився оркестр Національної академії сухопутних військ. Військовослужбовці виконали спеціально відібрані з українського репертуару музичні твори. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.